Доброго ранку, дорогі друзі. Як завжди, з вами у вівторок поради лікаря з Євгеном Симонцем. Ми починаємо ефір тепер уранці, але так, як і було, ми знову говоримо на гострі, цікаві, дуже актуальні теми. Нічого не змінилося, ми говоримо в прямому ефірі. 223-09-71, тож прошу долучайтесь. І тема сьогоднішнього ефіру надзвичайно цікава. Вітамін Д. І здавалось, ніби, ну, знову будемо говорити про дітей, а ні. Сьогодні будемо говорити і про дітей, і про дорослих, і про все інше, що стосується нашої теми. Буде дуже цікаво, не перемикайте. Дякую, що залишаєтесь з нами. 223-09-71, телефон прямого ефіру. Тема ефіру – вітамін Д. І сьогодні у нас в студії лікар-ендокринолог, спеціаліст Українського науково-практичного центру ендокринної хірургії Маслій Катерина Олександрівна. Доброго дня, Катерина Олександрівна. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож, скажіть, будь ласка, чому така увага до вітаміну Д і що це таке, і чому про нього говорить саме лікар-ендокринолог? Я думаю, варто звернути увагу на те, що в Україні мало уваги приділяється вітаміну Д питанню цьому саме в дорослих, тому що асоціація в людей завжди вітамін Д, кальцій, рахіт і діти. Звикли, якщо... вітамін Д, діти, рахіт, і на цьому тема закінчується. Да, але, мабуть, я почну з ключового моменту. Щорічно відбувається з'їзд ендокринологів. Цього року це буде відбуватися в Барселоні. І цьому міжнародного, так? І цьому з'їзду, європейському з'їзду ендокринології, передує 4 дні так званого воркшопу, який присвячений лише вітаміну Д. 4? Тобто 4 повноцінні дні. На... днів? І потім після цього 4 дні ще для іншої ендокринології. Загальне. Ось, шановні глядачі, наскільки актуальна тема, чому саме її ми вибрали сьогодні. Так, і ще знову ж ми говоримо про це саме в зимовий період часу, коли ця проблема є більш актуальною, тому що знову ж багато хто знайомий з тим, що вітамін Д ми можемо синтезувати в організмі. А в принципі, що таке вітаміни і чому говорить ендокринолог? Так, вітаміни – це ті сполуки, які не можемо ми синтезувати в нашому організмі, які ми отримуємо лише ззовні. Але в цьому є трошки відмінність вітаміну Д, тому що частково ми його можемо отримувати з продуктів, ми пізніше проговоримо з яких, так? І другу частину ми можемо синтезувати самі в шкірі. Але всі те, що ми отримуємо з продуктів і шкіри, приходить декілька етапів перетворення в нашому організмі, і в кінцевому варіанті утворюється гормон. Так? Тобто вітамін Д для нас є прогормоном. І цей гормон має дуже багато рецепторів в інших органах, і не лише в кістках. За рахунок цього вплив даної сполуки є дуже важливий, починаючи від формування кістки та інших систем. Я думаю, ми проговоримо також, як чудово. Тож скажіть, будь ласка, Катерина Олександрівна, як працює цей вітамін Д? От взагалі, от від початку, єдине, що більшість жінок знає, що дитинку, як народилась, необхідно вивозити на сонце. І в принципі, скоріш за все, і все. Ну, хіба що знають, що є таке чудо риб'ячий жир, і треба його обов'язково дитині з ложки чи там з капсули обов'язково його дати. Розкажіть, будь ласка, нам. Якщо проговорити взагалі про механізм, так, той вітамін Д, що синтезується в шкірі та який ми отримуємо з їжею, він потім поступає до печінки, де проходить перший етап активації, а потім до нирок, де утворюється вже активний метаболіт. Коли ми маємо достатній рівень цього вже активного гормону в крові, він допомагає в смоктуванню кальцію в кишечнику. Відповідно, інколи людина каже, я достатньо вживаю молочних продуктів кальцію, тобто в мене немає бути якихось проблем. Але якщо при цьому є достатній рівень кальцію, але недостатня кількість вітаміну Д, кальцій просто не смоктується. Да? Він проходить транзитом, неважливо, наскільки якісно людина при цьому їжі з кальцієм, він просто не всмоктується. Да, тобто він не доходить до тої кінцевої мети, до формування кістки для укріплення кісток, відповідно. От скажіть, будь ласка, от я такий здоровий дядько, от в мене, наприклад, особисто є дефіцит вітаміну Д, чи нема? Коли його варто запідозрити? Насправді, починати з того, що кожній людині, яка проживає в місті і є працюючою людиною, варто вже про це подумати. Чому? В місті ми маємо, в принципі, по способу життя, по режиму нашого життя, всі умови, що ми або недостатньо перебуваємо на сонці, або навіть особливість
смогу додаткових факторів в місті не додає нам можливості перебувати 20-30 бажаних хвилин з відкритими частинами тіла на сонці. А далі ви згадали слово, що ви великі, ну тут більше мова йде не про антропометричні дані, а варто задуматися людям, які мають ожиріння. Тому що люди, які мають надлишкову вагу, додатково схильні до зниженого вітаміну D. І тут навіть є прямий зв'язок, що інколи людина не може достатньо втрачати ваги при наявному дефіциті вітаміну D. Тобто це другий важливий акцент після міцності кісток. Місто – раз, надлишкова вага – два. Знову ж, цікавим є факт, що навіть в Об'єднаних Арабських Еміратах також є ризик дефіциту. Чому? Так там вже ж багато сонця. Багато сонця, але там виникають вже культурно-релігійні нюанси за рахунок того, що люди в більшості частину часу ходять з покритою шкірою, одягом або використовують сонцезахисні креми. Через сонцезахисні креми вони не дають можливості проникнення тих правильних променів ультрафіолетових з правильною довжиною, це орієнтовно там 280-315 нанометрів, так для того, щоб шкіра мала можливість синтезувати дану сполуку. Тобто уявімо собі, що люди, які живуть в селі, вони, отримуючи величезну кількість вітаміну через сонце, так вони не страдають дефіцитом. От моя бабуся та весь час стоїть на городі. Це при умові, що ваша бабуся входить з оголеними руками або хоча б ногами. Згідно рекомендацій, які вийшли, тому що для фізіологічної профілактики, тому що є, ми розглядаємо варіанти для профілактики, для лікування. Так? Відповідно, щоб зрозуміти, що людина має ризики. Групи ризиків – це завжди люди старшого віку. Перебуваючи навіть на сонці, в них виникає інша особливість. В них тонша шкіра і менше в шкірі вже продукується даного вітаміну. Далі не рекомендується надмірне перебування на сонці, тому що вітамін D важливий, але наростає ризик раку шкіри, про що ми також не повинні забувати. Тобто перша група – це все-таки люди старшого віку. Друга група – це люди з ожирінням. Третя – це вагітні жінки. Тобто для них вітамін D дуже важливий як елемент для побудови кісткової системи дитинки. І, звичайно, інші активні люди, які розуміють, що вони йдуть на роботу ще темно, повертаються з роботи вже темно. Так? А яке протягом дня було харчування, наскільки воно повноцінне, також постає питання. І на роботі, весь час десь в офісі, в закритому приміщенні. Приміщення, так. Знову ж, інколи буває ще хибне уявлення, що людина сидить біля вікна і на неї активно світить сонце. Але чи буває питання з дітками, коли вивозять коляску на балкон, який має скляний бар'єр, так? І сподівається, що синтез вітаміну D буде відбуватися. Але людина повинна розуміти, що ультрафіолетові промені не проходять через скло. Відповідно. Це ми зараз якраз проговорили про ті групи людей, які більш вірогідно, зрозуміло, мають дефіцит вітаміну D. А людина, яка, наприклад, ну, звичайний робітник, який більше часу проводить, хоча він містянин, все рівно теж має дефіцит? Чи насправді, не обов'язково? В нього є великі ризики для цього. 100%, щоб відповісти на це питання, ми маємо такий аналіз крові, як аналіз крові на вітаміну D. Так, він досить легко проводиться, він не потребує якихось додаткових підготовок. Це, звичайно, як кажуть, вибрати час і день і зібрати силу волі для того, щоб піти і здати цей аналіз. З тих спостережень, які ми маємо протягом нашої роботи, цей дефіцит ми бачимо незалежно насправді, чи ця людина часто буває на сонці, чи ні, тому що сумарно за навіть короткий період літа вона не може насититися повноцінною річною дозою. Далі стосовно продуктів, які містять вітамін D. В першу чергу це, звичайно, жирна риба. Так? Тому що, знову ж, асоціація з минулого, всі пам'ятають, як проводилася профілактика рахіду – це риб'ячий жир. Чому? Тому що він в своєму складі містить достатню кількість вітаміну D. Риба люба чи морська? Бажано морська. І акцент те, що є на нашому ринку – це скумбрія, оселедець. Ну, і які в ціновій політиці оптимальні і мають достатню кількість А дорогі жири. Сорти там червоної риби? Описується рибовини. Лосось, тунець, але знову ж розумієте, ми не знаємо
якої якості цю рибу ми отримуємо зараз, да, де вона вирощується. І знову ж, чи варто тільки лише там заради вітаміну Д розраховувати на такі. Але взагалі, якщо оговорювати, це лосось, тунець, скумбрія, оселедець. Це перше місце в харчовій панелі, що? Це перше місце, що максимально насичено вітаміном Д. А далі, це, звичайно, м'ясні продукти, але акцент не просто на червоному м'ясі, а на печінці. Тут може бути там куряча, теляча, свиняча печінка. Приблизно однаковий рівень, хоча описують, що в курячій рівень трошки більше. Так, курячий більше, ніж теляча, так? Так, чи свиняча? Так, так. Угу. Тобто є таблиці, які показують, але вони все одно приблизно. Тобто, щоб ну, мати уявлення, дозування вітаміну Д визначається в міжнародних одиницях. Зараз фізіологічна доза прийнята там 400 міжнародних одиниць. Звідки ж вона взята? Це на добу. На добу. Це мінімальна. Так? Угу. Тобто мінімальна. Це прирівнюється до однієї чайної ложки риб'ячого жиру. Угу. Так, хоча, якщо ми розглядаємо варіант продуктів, тобто якщо це риба, то на 100 грам тої ж самої скумбрії насичення може бути там 1500 міжнародних одиниць. Якщо вже ми беремо м'ясні продукти, це лише 50, 60, 80 міжнародних одиниць на 100 грам продукту. А далі йдуть молочні продукти, яйця, саме жовток яйця, і містять деякі рослинні продукти, такі як шпинат, гриби, деякі види капусти. Але знову ж там він визначається в досить малих кількостях, від 0,2 до 8 міжнародних одиниць на 100 грам продукту. Відповідно, якщо ви сказали 100 грам риби, і це вже 1500 міжнародних одиниць, то цього тобто абсолютно достатньо навіть на декілька днів. Так, тому, так. Ну, скоріш за все, раніше й був четвер рибний день, коли людина могла отримати фактично на тиждень достатню кількість. Катерина Олександрівна, скажіть, будь ласка, от ми все говоримо, вітамін Д, він є в тому. Яка клінічна картина, які ознаки взагалі пацієнта, що в нього недостатня кількість вітаміну Д? Я думаю, що нашим глядачам якраз зараз буде надзвичайно актуально зрозуміти, що... В чому проблема? Що людина відчуває? Мабуть, варто почати трошки з механізму, а потім ми підійдемо до симптомів. Прошу, будь ласка. Зважаючи на те, що я сказала, що ця сполука діє як гормон, має дуже багато рецепторів в інших органах. Почнемо якби з ключових. Це рецептори в мозку. Відповідно, можуть бути симптоми депресії при нестачі вітаміну Д. Можливо, це один з факторів, чому там в осінньо-зимовий період ми більш кволі, не такі активні, енергійні, як в літній ми період часу. Ми зараз за хвилиночку продовжимо про депресію. Я думаю, що нашим глядачам буде дуже цікаво. 223-09-71. І в нас є телефонний дзвінок в студії. Доброго ранку, слухаємо вас. Доброго ранку. Будь ласка, а от де продукти, які мають вітамін Д, які там жарені, варені, сльони, які краще вживати? Дуже дякую вам за запитання, Катерина Олександровна. А дивіться, питання йде все-таки, в медицині ми надаємо перевагу, що це має бути тушковані або варені продукти. Так, тому що під час більш такої складної термічної обробки, як смаження і тому подібне, ми все одно більше поживних речовин втрачаємо. Так, але знову ж, якщо мова йде про рибу, повторюсь, це краще все-таки запікання або варіння. Тобто, тому що ми тут отримуємо переваги і по вітаміну Д, але ж ми не повинні забувати і про стан шлунку, підшлункової та печінки. А ви сказали про яйця або про молочні продукти. В сирому вигляді, наприклад, яйця чи в сирому вигляді молоко більше вітаміну Д чи ні? Не порівнюється. Тут тільки вже питання безпеки і якості самого молока і яєць. Да? Тобто, але якщо на цьому ви впевнені, що це домашні, да, там... Да. І знову ж тут вже ви вибираєте підхід, який вам більше подобається. Да? Тобто, якщо вам подобається сире яйце, ви знаєте, що це продукт, який не супроводжується підвищеним ризиком інфекційних захворювань, да? Чому ми боїмося в першу чергу. Тому це можливо, звичайно. Угу. Катерина Олександровна, скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, є такий певний бум перепелині яйця, і всі там і зранку їх п'ють, і додають в їжу. Чи є відмінність в курячих? Ну, відверто, я не зможу відповісти на це питання, так? Тобто, окремо якось в тій інформації, яку ми маємо для лікарів, ми окремо не виділяємо. Тому, мабуть, варто ще мені підготуватися з цього приводу, тому треба буде глянути.
Чудово. Я глядачу дякую за запитання. Дякую. Маю надію, що ми допомогли з відповіддю. І продовжимо про депресію. Так, тобто перелік симптомів, які може бути, так? Депресія. Далі вплив... Депресія через те, що не вистачає... Не вистачає вітаміну Д. І тому, так? Скоріш за все, всі кажуть, ось дивіться, нема сонця, і я такий пропала, Мальвіна, грустний, да? А ось тільки сонечко зразу всі... Ну і тим більше отримати сонце нам якось, якщо воно не хоче до нас приходити, складніше, отримати вітамін Д, якщо ми знаємо Д, це якби вже простіший шлях. Так? А далі рецептори на клітинах імунної системи. Відповідно, якщо людина має часті рецидивуючі чи інфекційні захворювання, є привід задуматися. Звичайно, ми не кажемо, що це панацея вітамін Д, який від всіх хвороб. Так? Але людина може знайти перелік цих симптомів, і як мінімум це буде додатковим стимулом, спонуканням до того, що варто визначити рівень вітаміну Д. Так? Тобто депресія, стан імунної системи. А далі... І далі ще ми продовжимо, бо у нас знову телефонний дзвінок 223-09-71. Доброго дня, слухаємо вас. Доброго ранку. Добрий ранок. Це питання до вашого гостя. Скажіть, будь ласка, якщо хлопчику не виповнює 10 років, ну майже 10, і ви зараз у школі, час похворіти, яка повинна бути доза вітаміну Д і що її можемо давати? Дякую за запитання. Дякую за запитання. Так, дивіться, якщо розглядати рекомендації, які даються, мінімальна профілактична доза – це 500 міжнародних одиниць. Якщо буде розглянути варіант препарату вітаміну Д, тобто він в аптеці може називатися як холекальциферол, це діюча речовина вітаміну Д. Відповідно, мінімальна – це одна крапля. Тобто так. Стосовно дітей, ми вибираємо тактику як профілактичної – це однією краплі. У віці діток до 10 років максимальна доза, яка може бути призначена, така, що не нашкодить, це 3000 міжнародних одиниць. Відповідно, це може бути там до 6 крапель. Але знову ж, правильна тактика лікарів, тобто наша ж головне ще ж постулат не зашкодити. Так? Тобто, якщо ви знаєте, що рівень вітаміну Д ви не призначали, але хочете профілактувати, це достатньо однієї краплі. Так, цією краплею ми не можемо компенсувати, якщо був виражений дефіцит до цього, але ми знаємо, що він не буде прогресувати. Тобто для активності дитинки, тобто одної дві краплі, цього може бути достатньо. Але для того, щоб знати, на який період продовжувати, в якому дозуванні, правильніше це звернутися до лікаря, визначити стартовий рівень вітаміну Д. Тому що, коли ми знаємо стартовий рівень, нам набагато простіше використати більшу дозу, призначивши її на 2 місяці, і за цей короткий час людину вивести з дефіциту вітаміну Д. Дякую. Холекальциферол для наших глядачів, щоб було зрозуміло, що саме необхідно. Добре, Катерина Олександровна, тож продовжимо. Депресія – раз, імунна система – два. Далі надлишок ваги та ризик цукрового діабету. Я вас попрошу, надлишок ваги, будь ласка, трошки призупиніться і більш розлого розкажіть, бо величезна кількість глядачів сидить на різних дієтах, ходить до фітнес-залів, а вага не втрачається. Чому саме? Тут є вплив додатково на чутливість до інсуліну та продукцію інсуліну. Тому що цікаво, в нашій підшлункові залозі, крім того, що вона виділяє ферменти, як травні, вона має свою ендокринну функцію. Але там виділяється не лише інсулін. Але цікаво, що наукові дослідження довели, що нестача вітаміну Д відображається саме на цих бета-клітинах. Так? Відповідно, крім надлишкової ваги, це провокує ризик такого стану, як інсулінорезистентність, яка є первинним шляхом до розвитку цукрового діабету другого типу. Тому, знову ж, якщо ви маєте проблеми з вагою, перший крок має бути визначення вітаміну Д. Дякую, Катерина Олександрівна. Ми призупинимось на декілька хвилин, а далі буде про вітамін Д ще цікавіше. Не перемикайте. Вітаю глядачів, що щойно приєдналися до нас, і дякую тим, хто залишається з нами. Поради лікаря з Євгеном Симонцем і в студії лікар-ендокринолог Катерина Олександрівна Маслій. Ми продовжуємо тему «Дефіцит вітаміну Д». Катерина Олександрівна, ми говорили про симптоми дефіциту, і ви вже нам розказали і про надмірну вагу, і про депресію, про інші варіанти. Скажіть, будь ласка, а чи є безсимптомний перебіг?
Звичайно, є. І навіть ті симптоми, що ми проговорили, це навіть ми ще озвучили не всі, інколи це може бути і м'язева слабкість. Але ці симптоми настільки неспецифічні, що насправді кожна людина протягом певного періоду часу їх відчувала. Так? Відповідно, навіть інколи пацієнт, який приходить до нас з профілактичною метою, знову ж ті самі бесіди ми проводимо на прийомі, і ми пропонуємо, чи не хотіли б ви обстежитися, так як це дуже важливий компонент. І навіть коли людина приходить інколи навіть за компанію. Да? Тобто ми обстежуємо одного члена родини, то людина каже, ну раз я вже виділив день для обстеження, я роблю це також. І ми також виявляємо цей дефіцит. Тому і виділяємо таку важливу роль для цього компоненту. Да, чому його треба дообстежувати. Тому що це може бути як неспецифічні симптоми, на які на людина просто не звертає уваги. Він симптоматичний, але людина ту саму втому, чи якісь інші скарги пов'язує просто з перевтомою, там, з неправильним харчуванням, з якимись стресовими обставинами в житті, і ніколи не проводить цю паралель, що, можливо, є зв'язок саме з дефіцитом вітаміну Д. Катерина Олександровна, скажіть, будь ласка, дефіцит вітаміну Д – це прерогатива саме ендокринологів, чи цю проблему можуть знаходити і сімейні лікарі, і педіатри, і терапевти, фахівці інших медичних спеціальностей? Насправді ви праві, тобто немає акценту саме на ендокринолога. Тобто ми на цьому акцентуємо увагу, тому що це питання, яким, там, можливо, більше цікавимося ми, тому що вітамін Д напряму зв'язаний з іншими гормонами, зокрема, таким є стан, як гіперпаратиреоз, тобто порушена функція паращитовидних залоз. І інколи цей гіперпаратиреоз може бути спровокований пухлиною, а інколи недостатністю вітаміну Д. І в цьому випадку ми проводимо диагностику, тому і ми акцентуємо на цьому увагу. Але навіть коли пацієнт сумнівається, варто, не варто, а якщо навіть він здав кров, як її потім оцінити, то, звичайно, він може звернутися до свого лікаря, терапевта, сімейного лікаря, чи навіть будь-якого іншого спеціаліста, там кардіолога, невропатолога, де людина спостерігається, просто задати питання, або вже прийти з готовим результатом, або чи вважає за потрібно лікар цей рівень обстежити. Ви сказали про проблему з паращитовидними залозами. Скажіть, будь ласка, а які інші суміжні патології йдуть паралельно з дефіцитом вітаміну Д? Знову ж, зважаючи на механізм активації в нирках та проміжних в печінці, хочеться зробити акцент на захворюваннях в першу чергу нирок. Тобто люди, які знають, що в них є ниркова недостатність, а ознакою є підвищений рівень креатиніну, або людина вже, на жаль, знаходиться там на діалізі, визначення рівня вітаміну Д в цих пацієнтів, тобто вже не просто людей, а пацієнтів, є не просто бажаним, а воно є необхідним. Тому що в пацієнтів з нирковою недостатністю, крім того, що порушується функція виділення, порушується функція активації, тобто утворення кінцевого його метаболіту. Тобто навіть уявити, якщо ця людина повноцінно перебуває на сонці, повноцінно харчується, але той продукт, який вона отримує, не доходить до кінцевої точки активації. Тобто цим людям потрібно вживати вже активну форму. Тобто я до цього озвучила назву препарату, який називається холекальциферол. Тут є активний метаболіт, але знову ж це вже варто робити з лікарем. Далі аналогічно захворювання печінки, або якщо людина мала в анамнезі оперативні втручання на шлунку та кишечнику, відповідно, де має всмоктуватися вітамін Д. А які саме захворювання печінки? У нас величезна кількість людей з типовим там холециститом, з жовчокам'яною хворобою. А насправді я тому і не акцентую на якомусь певному захворюванні. Да? Тобто ми знаємо, що вітамін Д – це жиророзчинний вітамін. Відповідно, навіть якщо людина має якісь банальні проблеми, в кавичках, з жовчовидільною функцією. А жовч – це та сполука, яка якраз відповідає за засвоювання жирів. Так, відповідно, можуть бути тут нюанси. Бувають токсичні ураження печінки, є жирові гепатози. Тобто, вітамін Д – це не надскладний аналіз. Тобто, людина повинна розуміти, що зараз його можна здати в будь-якій лабораторії, якраз звернувшись. Так. Так, і він так і називається. Там, вітамін Д або вітамін Д загальний, або більш складніша там назва – 25-гідроксивітамін Д. Тобто, фактично, людина може звернутися до будь-якої лабораторії. Це тільки якась має бути спеціалізована чи приватна, чи що? В більшості випадків, за рахунок того, що це специфічні реактиви, звичайні поліклініки роблять ці аналізи рідко. Так? Але якщо це будь-яка приватна, незалежна яка лабораторія, або якщо це трошки більший центр, або більша клініка, там, районна, обласна, то, звичайно, цей аналіз наявний. Цінова політика також не має якихось надмірних сум. Це коливається від 200 до 300 гривень. Тобто, раз в рік
ну, кожна людина може собі дозволити. Може собі дозволити. Так. І це можна навіть на невеличкі районні центри є можливість дослідити вітамін Д. Так, а чому ж ніхто так не приділяв цьому увагу, якщо настільки важливий цей вітамін? Розумієте, тут питання знову ж культури ставлення до свого здоров'я вперше. Так, а друге, на жаль, фінансових моментів. З чим ми стикаємося? Людина звикла, що вона до лікаря не приходить з профілактичною метою. Завжди звернення пов'язане з скаргами, з захворюваннями, з біллю. Та, поки людина може справлятися сама вдома, тобто вона вважає, що лікар їй не потрібен. Тобто тут більше для чого, ну і ми робимо акцент на цій просвітницькій роботі, тобто, можливо, цінним буде, хто почує цю інформацію сьогодні, знову ж скористається мережею інтернет, можливо, він знайде більш цікавішу інформацію, яку ми там не встигли говорити сьогодні. Так, але як мінімум, що це дасть початок того, що це питання буде більш популяризоване серед людей. Тобто, дякую тут... вам за цю інформаційну бомбу, фактично, да, яку ми в наше середовище вносимо і говоримо, що, будь ласка, зверніть на це увагу. Катерина Олександровна, скажіть, будь ласка, ми вже проговорили, та, що як дізнатися про рівень, а які одиниці взагалі? От, ну, пішов, здав, і що? А коли людина здала аналіз крові на вітамін Д, стандартно отримує значення в наномолях на літр. Значення від 30 до 100. Але в чому нюанси, чому інколи потрібна саме консультація лікаря? Людина може піти в лабораторію здати і отримати при нижній межі 30-33. Людина подумає, о, чудово, в мене гарний дефіцит. Я в межах норми. Так. Від 30 до 100 – це межа норми. Так. Але тут ця норма трошки оманлива для людини може виявити, тому що насправді ми хочемо бачити цифру більше 75 або хоча б більше 50. Так? Але от з практики за останні місяці зими більшість пацієнтів, які ми визначаємо вітамін Д, вони не в межі нижче 30. 16, 14, 26, 23. Бували випадки, коли вітамін Д 3-6. Тобто, да? Тобто здається, виражений авітаміноз. При та, тому, що людина вважає, що вона повноцінно харчується, що якби нічого так надприродного з нею не відбувається, але при цьому, чому ще цікава ситуація? Зазвичай людина приходить без скарг, але коли ми компенсували за 2 місяці без або скарг, довший, нічого, все добре, так? Да, або довший період часу нормалізували рівень вітаміну Д, і людина повертається. Вона каже, от я тільки зараз відчула, що ось ті симптоми в мене зникли. Раніше я їх не помічала, або думала, що вони пов'язані з іншими обставинами. Втомлюваність, якісь проблеми на роботі, ще щось. Скажіть, будь ласка, от мене дуже цікавить, ми говорили про синтез вітаміну Д через шкіру. Люди з блідою шкірою, яка ситуація в них? В них взагалі гірше виробляється вітамін? Як не парадоксально, навпаки краще. Чому? Тобто люди з темношкіри, з більш вираженим пігментом, вони потребують більшого часу інсоляції, тобто перебування на сонці, ніж люди світлошкірі. Знову ж тут природа про нас потурбувалася. Чому? Тому що людина світлошкіра, вона не може довго перебувати на сонці. Да, людина може хвилюватися, я світлошкірий, в мене не синтезується достатньої кількості. Але навпаки, якщо в світлошкірій людині там достатньо в проміжку з 10 до 2 побути там 20 хвилин, да, з відкритими навіть не вважається, що все тіло, можуть бути відкриті просто кінцівки, то вже темношкірій людині цей час збільшується майже до години. І стосовно дозування, скільки ми отримуємо через сонце. Якщо людина повністю відкрите тіло на сонці перебуває в межах до 30 хвилин, вона отримує 10 тисяч міжнародних одиниць. Тобто я озвучила профілактичні дози маленькі, 501, тобто ми сумніваємося, щоб знати статус. Якщо в людини відкриті тільки обличчя, там, передпліччя, ну, уявимо, футболка, шорти і обличчя, тобто це дозування там до 600 міжнародних одиниць. З цього ми виходимо з профілактичними дозами і відповідно лікувальні. Тому як тільки почнеться тепло, як тільки почнеться сонечко, будь ласка, профілактуйте себе з дефіцитом вітаміну Д і виходьте. Добре, от уже якраз і ви фактично частково починаєте відповідати на те питання, яке я дуже хочу задати. То як же ж все ж таки отримувати цей вітамін Д? Сонце, зрозуміло, плюс. Пляжі, моря, річки. А, до речі, є значення, ми відпочиваємо там на березі моря чи, наприклад, на березі річки в отриманні вітаміну? Значення немає. Значення має взагалі територія, на якій ми проживаємо. Так? Тобто, зрозуміло, що люди, які на екваторі, вони до цього питання повертаються рідше. Вважається такою, якби, точку відмітки – це 35-та паралель. Да? Тобто, якщо уявити на карті, вона проходить трошки вище Африки, тобто вся територія Європи,
України, в тому числі Росії, вся північна частина Америки. Чому, тому ж, по суті, і Америка піднімає це ключове питання, чому ми, де проводиться більше наукових досліджень. Ми попадаємо в ту в широту, де з листопада по квітень ми практично не отримуємо те дозування, що потрібно. Тому для нас не принципово, де вже в Україні ви знаходитесь, на морі чи на річці. Головне, що це має бути більш активно, це в літній період часу. Я коли готувався до нашої передачі, моя старша дочка каже: тато, найбільшим джерелом вітаміну Д є новий альбом Дмитра Монатіка «Вітамін Д». У нас є телефонний дзвінок 223-09-71. Доброго ранку, слухаємо вас. Доброго ранку, я Василь Бойки. Дуже приємно. Я хочу запитати красиву ведучу, а як впливає вживання алкоголю на вміст вітаміну Д в організмі? Дякую, пане Василю. Тож пити чи не пити? Знову ж тут більше питання загалом здоров'я. Да? Тобто, тому що алкоголь може, якщо знову ж питання стоїть дозування алкоголю, так, тут більше стоїть питання з станом печінки та нирок. Так, тому що напряму ці сполуки ніяк не впливають одна на одну, тим більше, що вони будуть прийняті в рідний період часу. Але знову ж, якщо мова йде про надмірне вживання алкоголю, тобто це в принципі недобре як для здоров'я загалом, так і для гірша функція печінки, так, гірша, звичайно, функція нирок, і зрозуміло. Да, тобто це за рахунок того, що ми все-таки цілісний організм. Так, тобто ми не можемо виділити, да, от ми сьогодні говоримо про вітамін Д, тому ми йому надаємо активної ролі. Але ж ми розуміємо, скільки в нас ще всього цікавого і важливого відбувається в організмі, тому цей момент поєднується. Тому насправді медицина не зовсім підтримує надвиж. А якщо на морі, наприклад? Ну, це вже те, що піддається дискусії. 223-09-71, і в нас знову є телефонний дзвінок. Доброго ранку, слухаємо вас. Добрий ранок, це Тетяна з Києва. Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, а солярій допомагає вітамін Д набувати чи як? Дякую, пані Тетяна. Проводилися, дякую за запитання. Проводилися дослідження, які вказали, що частково це можливо, але за рахунок того, що там дуже наростає ризик раку шкіри, тобто ми не рекомендуємо цього робити, так? Тому що дуже важлива довжина хвилі. На жаль, не всі ці заклади добросовісно відносяться до вчасної заміни ламп. Да? Тобто ми, з однієї сторони, можемо думати, що ми отримуємо ту довжину хвилі, яку потрібно, а вона може бути, ну, зовсім іншою і нести іншу небезпеку. Тому з точки зору якби лікаря, набагато простіше випити декілька крапель зранку чи в обід і бути впевненим, що ви маєте достатній рівень здоров'я і, знову ж, навіть фінансово. Да? Витратити певну мінімальну кількість коштів на здачу вітаміну Д і на зовсім не на дорогий препарат або хоча б риб'ячий жир. Да? Тобто ми говоримо про препарат. Чому? Тому що нам в декількох краплях дуже легко досягти потрібної концентрації. Так, але знову ж це може бути риб'ячий жир чи вживання продуктів. Тобто це краще, ніж нічого. Але якщо ми взяли за ціль досягти саме бажаних там цільових цифр, то це все-таки краще таким чином. Тобто тому варіант солярію, ну, я б особисто не рекомендувала. Добре, чудово зрозуміло. Це дуже, мені здається, актуально. І прошу, давайте продовжимо про те, як же ж отримати з їжею. Ми на початку передачі говорили про те, в чому є. Давайте ще раз проговоримо, щоб ті глядачі, які тільки приєдналися, знали, що є депо вітаміну. Знову ж, є люди, які не зовсім підтримують прийом препаратів. Та й людина каже, мені б не хотілося чогось приймати. Тобто я б все-таки радила, що період з квітня по осінь ви можете акцент робити на перебуванні на сонці, на стилю. Тобто, знову ж, будь-яке захворювання виходить з способу життя. Та? Тобто, як не крути, природа потурбувалася так, що ми повинні з нею комунікувати. Комунікувати сонцем, свіжим повітрям, з правильними якісними продуктами. Тому акцент – це хоча б 20-30 хвилин перебування на сонці щоденно. Як це можливо реалізувати в звичайному житті? Тобто, якщо людина має годинну перерву, тобто, щоб вона в цю годинну перерву, крім того, що поїла, вийшла 20 хвилин на свіже повітря, на сонце, щоб був контакт з сонцем. Не палити десь в куточку з філіжаночкою кави, а вийти, взяти сік і вийти на сонечко. Тому що в більшості випадків
років людина і залишається в приміщенні, просто змінює трошки спосіб діяльності. Да? Або вона основну роботу, але знає, що в неї там інші є життєві проблеми, вона в обід там намагається зробити ще якісь телефонні дзвінки чи ще щось. Тобто перший акцент на цьому. Далі по продуктам харчування. Повторимо, що звичайно акцент це має бути риба, мають бути молочні продукти, мають бути яйця і гриби знову ж. Мінімально. Є країни, які збагачують певні продукти вітаміном. Тобто, знову ж, є молоко збагачене вітаміном D. Але, знову ж, тут з молоком теж постають питання, тому що зараз доводиться, що дуже багато людей старшого віку мають непереносимість лактози, але, знову ж, про це не підозрюють. Так? Тому все-таки я б надавала перевагу там акценту на рибі. Да? Якщо людині подобається риба, якщо є можливість там її придбати, тобто це головний акцент. А вже Катерина період... Олександровна, у нас є телефонний дзвіночок. Прошу, доброго ранку, слухаємо вас, ви в ефірі. У мене два питання. Перше питання. Ось саме раніше, я пам'ятаю, я своїй дитині купляв масляний саморощений вітаміну Д. То саме кишки, будь ласка, для профілактики, для поповнення організму, які лучше самокупляти саме вітамін Д. І друге питання. Ви кажете, що саме займаються терапевти. Я звернувся до педіатра з онуком, сказав, що в онука, на мою думку, авітаміноз. Щоб саме якісь обстеження зробили, вибачте самомовою оригінала. Саме, дедушка, не говорите дурості, ніякого вітамінозу нету. Оце саме так, у нас ми відносимося до наших підозр. Дякую. На жаль, така ситуація одна за одною. І це те, що говорить наш глядач. Я так само стикаюсь з тим, немає. Які там авітамінози, які там гіповітамінози? Нічого немає. Величезна кількість лікарів, на жаль, так говорить. Я, якщо дозволите, почну з другого запитання спочатку. Так, насправді, тут також є відмінність авітамінозів інших і вітаміну Д. Тому що інші авітамінози, вони зазвичай симптомні. Там дефіцит вітаміну С, цинга, чи там сухості шкіри, проблеми з вітаміном А. Дефіцит вітаміну Д може бути загалом безсимптомний. Так? Тобто ми починаємо його шукати, тому що в силу наукових досліджень доведено, що рівень дефіциту, тобто його інколи вже називають зараз там епідемією чи пандемією, якби. Тому перевірити варто. Тобто навіть якщо ви не знаходите спільної мови там з місцевим лікарем, знову ж в нашому центрі ви можете отримати консультацію ендокринолога як дорослого і дитячого. Ми не вимагаємо якихось направлень і тому подібне. Тобто, знову ж про інформацію про центр можете знайти. І питання стосовно препаратів. Ви правильно робили, дійсно масляний розчин, але є в аптеці і водний розчин вітаміну Д. Так? Тобто переваги суттєвої в тому чи іншому випадку немає. Водний розчин... А можемо якось структурувати, щоб наші глядачі знали, препарат і вікові дозування, хоча б орієнтовні. Я розумію, що це задача все ж таки консультативна, але хоча б приблизно. Я б говорила лише про профілактичні дози, тому що озвучувати людям лікувальні завжди небезпечно, тому що кожен... хоче займатися саме лікуванням, так, тобто назва – це холекальциферол. Так, назви – це діюча речовина. Тобто препарати можуть називатися по-різному. Тобто ви можете вибрати те, що вам сподобається в ціновій політиці або просто по власному виборі. Для дітей до року – це одна крапля, тобто 500 міжнародних одиниць, не більше. І по віку ми її збільшуємо. Так, відповідно до 10-річного віку це може бути там 1000, 2,5, 3. Але все-таки більше, ніж 2 краплі без дообстеження, ми не рекомендуємо. Знову ж, виходячи з того, що я все-таки дорослий ендокринолог, а не дитячий, так? Тобто це ключове. І для дорослих це так само 2000. Катерина Олександрівна, дуже дякую вам за цей ефір, дуже дякую за цікаву інформацію. І глядачам дякую, що ви були з нами. А наступного вівторка о 8:15 буде ще цікавіше. Дочекайтеся.